Доброго ранку, друзі. Повертаємося до вас і вже не самі, як бачите, з нашими гостями, які сьогодні завітали до нашої студії. Буквально за кілька секунд ми вам їх представимо, однак ще мушу розказати вам про те, що із 16 до 24 лютого у Канаді проходив чемпіонат світу із лижних перегонів та біатлону. Ну і в наших гостях дворазова бронзова чемпіонка Андріана Капустей із лижних перегонів та біатлону. Ну і, власне, також Андрій Чегіль, начальник регіонального центру фізичної культури та спорту людей з інвалідністю «Інваспорт». Доброго ранку! Доброго! Що ж, Андріаночко, розпочнемо із вас. Розкажіть, будь ласка, де відбувався чемпіонат? Як ви туди потрапили і які у вас враження? Відбувався в Канаді. Мені дуже все сподобалось. Ну, пройшло взагалі дуже добре. Розкажіть, як давно ви займаєтеся лижним спортом і як вдалося досягти таких вершин? Ну, якщо чесно, то півроку я вже займаюся. Почала з роліків, потім стала на лижі. І в мене були пару раз в Сянках змагання чемпіонату України, а тепер вже... Тепер вже до чемпіонату світу доросли. Добре, розкажіть нам трошки більше про сам чемпіонат, в які етапи він проходив і як взагалі все відбувалося. Ну, там спочатку бігли сидячі, потім бігли ЛВ, ті, що не мають руки, а потім бігли наші. З вадами зору. Так, з вадами зору. Ну, ви входите до складу нашої української паралімпійської збірної, так? Так. Як давно туди потрапили? Ну, півроку тому. І вже такий міжнародний рівень. Пане Андрію, у мене питання до вас. Як відбиралися учасники на цей чемпіонат? Як формувалися групи, команди? І як, власне кажучи, поїхали туди? Ну, то, що Андріанка говорить, що вона півроку, але вона вже 6 або 7 років наполегливо займається лижними перегонами. Фундамент закладався тут, в Мукачеві, тренером по легкій атлетиці Балога Дьорт Михайлович, якому ми висловлюємо подяку, який виховує досить непоганих спортсменів на рівні чемпіонатів України, які попадають і серед спортсменів з вадами слуху, і тут зору, і опорно-руховий апарат. А потім безпосередньо займався Андріаною, це тренер з лижних перегонів Коваль Василь Андрійович, який заклав той фундамент вже безпосередньо в лижних перегонах і в біатлоні. Ну і вона приймала участь уже, по-моєму, в 3 або 4 чемпіонатах України. І рішення тренерів збірної команди паралімпійської було прийнято, що з червня місяця вона на постійній основі буде приймати участь у всіх навчально-тренувальних зборах, які починаються в нас в Україні. Виїжджають потім на перший сніг в Фінляндію. Пройшла класифікацію міжнародну в листопаді місяці в Фінляндії, де був і кубок, перший її кубок світу. Ну і потім збори в нас і виїзд в січні місяці на кубок світу в Швецію, потім в Італію. І звідти вже паралімпійська збірна вилетіла для участі в чемпіонаті світу. І, в принципі, 16 років, ну, це досить такий вагомий результат, тому що в такому віці посісти 2 призових місця, ми знаємо, що конкуренція зараз в світі тут досить велика. І це такий, знаєте, поштовх для наших дітей, для всіх наших спортсменів, які будуть бачити на прикладі Андріанки, що якщо людина займається, якщо людина відповідальна, якщо тренери знайшли підхід до цього спортсмена, то, в принципі, можна досягати результати на рівні світового. Знаємо, що 17 країн-учасників було на країн-учасниць було на цьому чемпіонаті. Андріаночко, розкажи трошки про складнощі. В чому полягали вони? Буквально перед ефіром ви сказали про те, що було дуже холодно, ви позамерзали. Було холодно, були підйоми важкі. Сніг іноді падав, нам було важко трошки стріляти. Ну, і
те, що було важко, тому що спортсмени – хлопці і ми, дівчата, то ми трошки сталкувалися і збивало нас. А взагалі все добре. Стосовно конкуренції, що можеш сказати? Ну, важко було, звичайно. Ну, ми для того і тренуємося. Ви все ж таки змогли. А ви, пан Андрій? Ну, дивіться, якби питання конкуренції, воно стоїть гостро, тому що багато країн, які розвиваються від спорту. Ми, як представники Закарпаття, у нас тут Богом дано розвивати зимові види спорту. І наші діти зараз готовляться ціленаправлено до Дефлімпійських ігор. Це якби аналог паралімпійських ігор для людей з вадами слуху та мови. Ми зараз маємо штатних збірників наших 7 чоловік з 8 по сноуборду і по гірським лижам. Зараз розвиваємо гірські лижі серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. В тому році вони об'їздили, вже були і в Дубаї на Кубку відкритому Азії, були і в Іспанії на зборах, і в Австрії. Одним словом, керівництво наше хоче, тому що гірськолижного спорту якби в нас в Україні не було, але зараз роблять ставку і на гірські лижі, тому що лижні перегони і біатлон показали, якщо є системна підготовка така, як в здорових спортсменів, коли практично спортсмени 11 місяців перебувають на навчально-тренувальних зборах і приймають участь в етапах Кубка світу, то результат само собою приходить. Ну, можу вам сказати, для того, щоб виховати спортсмена рівня медаліста в будь-якому виді паралімпійському або дефлімпійському спорті, це практично такий срок, як виховання олімпійських призерів. Тому що цикл 4-5 років – це досить довгий період, але нічим навчально-тренувальні збори не відрізняються в наших спортсменів від олімпійців. В мене от питання щодо підготовки. Чи є всі належні умови? Розуміємо, що крім снігу, крім гір, потрібно ще щось. Не будемо зачіпати меценатів, спонсорів і так далі. На державному рівні, можливо, якісь програми, можливо, чогось бракує? Ну, ви знаєте, я би сказав, що зараз ми маємо повну підтримку і обласної адміністрації, тому що ті кошти, які ми просимо на навчально-тренувальні збори, на виїзди наших команд, на чемпіонати України, на повірю себе, практично нам дають на інвентар. Рівень національної паралімпійської, дефлімпійської збірної, ну це досить потужно. І завдячуючи Сушкевичу Валерію Михайловичу, який є президентом Національного паралімпійського комітету, нашому Укрцентру, практично наші збірні команди ні в чому не обділені. От буквально два тижні тому я був в Києві на здачі звітів щорічних і мав зустрічі з керівництвом і Укрцентру, і з Сушкевичем. То Андріанку беруть вже з січня місяці на стипендію президента. І я думаю, що з травня місяця вона вже буде в штатній збірній на зарплатній основі. І підтримка її буде на належному рівні, і з часом вона зможе забезпечувати як і себе, так і свою сім'ю. Так що, ну, заслужила, я думаю. Розкажіть, будь ласка, я знаю про те, що на цьому чемпіонаті, окрім Андріани, із Закарпаття були іще спортсмени. Які далі плани, що далі? Ну, дивіться, там в нас був ще Романюк Сергій, який хлопчик з ураженням опорно-рухового апарату, з ампутацією лівої, правої руки до локтя, який в тому році представляв наш край на паралімпійських іграх в Кореї. Він посідає зараз четверті-п'яті місця, йому трішечки не вистачає до призів, але ми маємо надію, що до слідуючих паралімпійських ігор він набере відповідну форму і принесе на рівні з Андріаною медалі в скрабничку нашої збірної. Потім у нас ще є Гайда Марцинцишин Іван, потім Трибуца Олександр, який теж є в паралімпійській збірні, який участвував в Кубках світу в тому році і в цьому. Правда, на чемпіонат не поїхав, тому що там конкуренція внутрі команди України досить потужна серед хлопців. Але йому
19 років, так що все ще попереду. Ну, а далі, от буквально зараз, з 3 числа, стартує чемпіонат України в Сянках в Західному реабілітаційному центрі, де наша команда вперше буде представлена 12 спортсменами. Це досить, можна сказати, після Харкова, де є базова команда збірної України, це найбільш представницька буде команда наша. Є у нас декілька дуже перспективних молодих спортсменів, яких по 14, 15, 16 років, які на візку, і хлопчик, і дівчинка, і хлопчик стоячий. Ну, одним словом, цей чемпіонат покаже, я думаю, що в новому сезоні до 4 наших спортсменів додається ще парочка наших молодих, які також будуть мати можливість на протязі року відточувати свою майстерність і потихеньку потрапляти в основний склад паралімпійської збірної. Клас. Ну, і ми розуміємо, що для того, аби досягати таких вершин, потрібно немало тренуватися. Андріаночка, розкажіть, ви взагалі відпочиваєте? Ну, у нас бувають відпочинки, бувають половина. Буває один день відпочинок після силової. Ну, я навіть до сих пор чувствую, що мені ще трошки важко, хочеться відпочити. Ну, все ж таки, напевно, головне, що відчуття, що це все не дарма. Да. До речі, якщо можна, прошу режисерів показати камеру Андріана, а ти трохи припідніми медалі, щоб їх було видно, можеш орієнтуватися по телевізору. Розкажи для себе, наскільки це важлива нагорода взагалі в твоєму житті? Ну, я дуже люблю спорт, і це для мене саме головне. Я була дуже рада, коли я дістала ці медалі. Я взагалі думала, що я приїду останнє, але... Все ж таки, ні, бачимо, що далеко не останнє. Стосовно майбутніх планів, чи входять от в ці майбутні плани спорт? Звичайно, я хочу бути тренером. Або по легкій атлетиці, або по лижному спорту. Ну, а стосовно ще підкорених вершин, яка мета? Що ще хочеться забрати? Які медалі? Хочеться перше місце, хочеться бути... Бути першою, так? Так, у світі. Ну, це дуже хороша мета. Я сподіваюся, що все вийде. Ну, і, можливо, наостанок, пане Андрію, скажіть нам взагалі, як де знаходити сили заохочувати людей займатися спортом і не втрачати надії сил? Ну, ви знаєте, в нас економічний час, да, коли держава і в стані війни, і економіка не така, як би хотілося всім нам. Але ми знаходимо насамперед підхід до батьків, тому що це найбільш важливі люди, які відповідають за цих дітей. Наші дітки на протязі вже 5-6 років одні з кращих в Україні взагалі по всіх видах спорту. Ми маємо перспективну молодь. Одно, що от зараз я наголосив, що зараз виділили 100 стипендій для молодих перспективних від 14 до 18 років. З них 5 наших спортсменів закарпатських удостоїлися такої нагоди. Тому що з 14 до 18 років це якби людина ще не попадає в основний склад національної паралімпійської або дефлімпійської збірної. І за той час багато діток наших випадають. Але насамперед це відповідальність наших тренерів, які мають бажання, саме головне, займатися з цими дітками і виходити на більш такий потужний рівень. Це рівень спорту високих досягнень. Ну, і само собою це масовість, тому що якщо, ну, в нас специфіка нашої роботи така, що не як в здорових, зайшов в школу, набрав групу, так? У нас, ми ходимо і в медико-соціальні комісії, і в центри, які зараз в кожному районі є, реабілітаційні, вибираємо, знаходимо діток.
Перший етап у нас – це проходять реабілітаційні збори. От зараз якраз проходять в Осянках на нашій базі за рахунок фонду захисту інвалідів, де наших 17 діток, молодих, перспективних, з яких, я думаю, на слідуючий рік ми вже будемо мати поповнення ще в команду паралімпійську по лижним гонкам і перегон, і біатлону. Ну і головне в нашому ділі, само собою, бажання, а можливості ми стараємося знаходити, щоб... Дякуємо вам за те, що завітали сьогодні на нашу програму. І дякуємо за те, що знаходите спортивний інтерес, це є в молоді, розкриваєте його. І на здобутки підштовхуєте. Тобі, Андріана, вірити, обов'язково все вдасться з новими перемогами. Чекатимемо наших гостей в нас знову в студії. Так. А ми говорили про чемпіонат світу із лижних перегонів та біатлону, що проходив у Канаді. І наша українська паралімпійська збірна вибрала там перемогу. Відео розмову, хто пропустив з нашими гостями, ви зможете уже буквально протягом дня побачити на нашому YouTube-каналі, тому обов'язково стежте з нашими соцмережами також. Ми прощаємося з нашими гостями, але не прощаємося із вами, тому не перемикайтеся.